РОБЕРТ ЛУІС Стівенсон Острів СКАРБІВ Розділ 19. Знову розповідає Джим Гокінс. Гарнізон у Блокгаузі. Тільки но Бен Ган побачив британський прапор. Він зупинився, схопив мене за руку і присів. НУ. сказав він. Там твої друзі. Це безперечно. Ймовірніше, що то бунтівники. Відповів я. Ні, за що? вигукнув він. На цьому острові, у цій пустелі, де не буває нікого, крім джентльменів долі, Сільвер підняв би чорний піратський прапор. Будь певний цього. Ні, це твої друзі. Тут була сутичка, і, мабуть, твої друзі перемогли. Вони засіли в старому блокгаузі, який багато років тому спородив Флінт. О, що за голова був цей Флінт!» Крім Рому, ніщо не могло збити його з ніг. Нікого він не боявся, тільки Сільвера. А Сільвера він таки побоювався, це точно. Ну, гаразд, сказав я, може, так воно і є, і за частоколом мої друзі. Тим більше треба поспішати, щоб приєднатися до них. Ні, почав заперечувати Бен, почекай. Ти, здається, добрий хлопчик. Але все-таки ти тільки хлопчик, і цим усе сказано. А бенган людина хитра, ніякий ром не заманить мене туди, куди йдеш ти. Я повинен сам побачити вашого джентльмена, і хай він дасть мені слово честі, а ти не забудь мої слова. Тільки так і скажи йому, тільки при особистому знайомстві можливе довір'я, і, кажучи, це вщепни його отак. І він утретє ущепнув мене з найбагатозначнішим виглядом. А якщо Бен Ган буде потрібний вам, ти знаєш, де його знайти, Джим, на тому самому місці, де ти зустрів його сьогодні. І той, хто прийде, хай тримає білу хусточку в руці, і хай він прийде один, ти їм скажи так Бен Ган, скажи, має на це свої причини? Гаразд, відповів я. Здається, я вас зрозумів, ви хочете щось запропонувати, і вам треба побачити сквайра або лікаря. І знайти вас можна там, де я зустрів вас сьогодні, це все? А чому не питаєш, коли мене можна застати? додав він. Ну, скажімо, я чекатиму від півдня до шести склянок. Добре, відповів я, а тепер я можу йти. А ти не забудеш? тривожно перепитав він. Скажи йому, що тільки при особистому знайомстві і що є на те свої причини. Я поговорю з ним як людина з людиною, а тепер можеш іти, Джим, сказав він, все ще міцно тримаючи мене за руку. Послухай, Джим, а якщо ти зустрінеш Сільвера, ти не викажеш йому Бена Гана, не викажеш? Навіть якщо вони почнуть випитувати в тебе, навіть якщо тебе прив'яжуть до хвоста дикого коня. Але якщо пірати отабуряться на березі Джим, ти вранці не передумаєш. Тут його мову увірвав гуркіт гарматного пострілу. Ядро з ревом пролетіло між деревами і зарилося в пісок ярдів за сто від того місця, де ми стояли і розмовляли. Ми обидва побігли в різні боки. Бомбардування тривало цілу годину. Ядра пролітала між дерев, трощили все на своєму шляху. Я ховався то тут, то там. І скрізь мені здавалося, що ядра летять просто на мене. Потім я трохи звик до обстрілу, але все не наважувався підійти до частоколу, бо навколо нього найчастіше падали ядра. Зробивши великий гак на схід, я вийшов у прибережну смугу лісу. Сонце вже сіло, морський бриз завивав у верхівках дерев і покривав брижами свинцеву поверхню затоки. Відплив закінчився. І навколо берега простяглися великі піщані відмілини. Повітря після денної спеки зробилося таке свіже, що мені стало холодно в курці. Іспаньола стояла на якорі на тому самому місці, але тепер над нею майорів Веселий Роджер, чорний піратський прапор. На борту шхуни блиснув червонуватий вогник, і над островом лунко прогримів останній гарматний постріл. А в повітрі просвистіло останнє ядро. Бомбардування закінчилось. Я лежав у кущах і стежив за піратами. Кілька чоловік рубали щось сокирами поблизу частоколу. Пізніше я довідався, що то вони знищували наш нещасний човник. У далині біля гирла річки серед дерев палало велике вогнище, а між берегом і шхуною беззупинно сновигала шлюбка. Матроси, які здавалися вранці такими похмурими і незадоволеними, Тепер веслуючи галасували і сміялися, наче діти. З їх голосів я зрозумів, що вони встигли покуштувати рому. Нарешті я наважився йти до частоколу. Я був досить далеко від нього, на низькій піщаній косі, що закривала бухту зі сходу, і майже з'єднувалася з островом скелета. Підвівшися, побачив поблизу серед низького чагарника самітню скелю, досить високу і напрочуд білу. У мене майнула думка, що це і є та сама біла скеля, про яку казав Бен Ган, і що, коли мені знадобиться човен, я знатиму, де його знайти. Я продирався крізь ліс і чагарник, аж поки не побачив перед собою задній, найдальший від моря край частоколу. Друзі зустріли мене дуже радо. Розповівши їм про свої пригоди, я почав оглядати блокгаус. Стіни, дах, підлога були складені з необтесаних соснових стовбурів. Підлога в деяких місцях підіймалася на фут чи півтора над землею. Під ганком дзюрчав невеличкий струмок, що стікав у штучний басейн дуже оригінальної конструкції величезний корабельний чавунний казан з вибитим дном, закопаний у пісок по самісіньку ватролінію, як висловився капітан. У середині будинку майже нічого не було, і тільки в одному кутку стояло так сяк складене з каміння вогнище, з залізною іржавою решіткою для вугілля. Всі дерева на схилах горба а всередині частоколу були вирубані для будівництва. Пеньки, що лишилися, свідчили, що тут загинула чудова ділянка лісу. Верхній шар ґрунту після знищення дерев змили дощі, які оголили чистий пісок. Тільки там, де струмок витікав з казана, виднілись і мох, і папороть, і низький повзучий чагарник. Одразу за частоколом починався густий високий ліс. Це, як казали, дуже заважало обороні. Позаду, з боку суходолу, ліс був сосновий, а спереду, з боку протоки. Сосни мішалися з вічно зеленими дубами. Пронизливий вечірній бриз, про який я вже згадував, віяв всі щілини блокгауза і вкривав підлогу дрібним піском. Пісок засипав нам очі, пісок хрустів на зубах. Пісок попадав до нашої їжі, пісок вирував у джерелі на дні казана, мов крупа у киплячому супі. Дірка в даху замінювала нам димар, але дим погано виходив через цей отвір і хмарою розповзався по всьому будинку. Ми кашляли, очі наші сльозилися. Грей, наш новий товариш, сидів з перев'язаним обличчям, бо його поранили в щуку, коли перебігав до нас від піратів. А старий Том Редред, все ще не похований, задубілий, лежав біля стіни, покритий британським прапором. Коли б нам дозволили сидіти без діла, ми б скоро занепали духом. Але капітан Смолет був не такий чоловік, щоб марнувати час. Він скликав усіх до себе і розподілив на дві вахти в одну потрапили лікар, грей і я, в другу скваєр, гентер і джойс. Хоч усі ми дуже втомились, але капітан двох послав у ліс по дрова, а двом звелів копати могилу для редрета. Лікаря призначили на кухаря, мене поставили на варті біля дверей, а сам капітан походжав від одного до другого, всіх підбадьорював і всім допомагав. Час од часу лікар підходив до дверей, щоб трохи освіжитись і дати відпочити почервонілим від диму очам, тоді він перекидався зі мною кількома словами. Цей смолет, сказав він якось, набагато кращий, ніж я гадав, а коли це кажу я, то так воно і є Джим. Іншим разом він трохи помовчав, а потім, схиливши голову на бік, уважно подивився на мене. Оцей Бен Ган, надійна людина? спитав він. Не знаю, сер, відповів я, я не дуже певний, що він не божевільний. Навіть напевне божевільний. Сказав лікар, людина, яка три роки гризла собі нігті на безлюдному острові, не може бути нормальною, як от ти чи я, така вже людська натура. Ти казав, що йому дуже хотілося сиру? Так, сер, відповів я, сиру. Гаразд, Джим, сказав лікар, дивись, як корисно бути ласуном. Ти, мабуть, бачив мою табакерку. Але ж ти ніколи не бачив, щоб я нюхав з неї, адже так. І це тому, що в табакерці у мене лежить не тютюн, а кусень пармезану, чудового італійського сиру. Цей сир ми віддамо Бену Гану. Перед вечерою ми поховали старого Тома в піску і кілька хвилин постояли, скинувши шапки біля його могили. З лісу натягали цілу купу хмизу, але капітан був незадоволений. І наказав нам, щоб наступного дня ми працювали жвавіше. Потім кожен з нас з'їв свою порцію свинини, запивши її склянкою гарячого грогу. Після цього скваєр, лікар і капітан пішли в куток на нараду. Здається, вони не могли надумати нічого доброго запасів у нас було так мало, що ми ризикували померти з голоду задовго до того, як до нас прибуде підмога. Вирішено було, що єдине наше спасіння – це перебити якомога більше піратів, і змусити їх або здатись, або відпливти на іспаньолі у відкрите море. З дев'ятнадцяти їх уже лишилось тільки п'ятнадцять, причому двоє з них поранені, а один біля гармати або дуже серйозно поранений, або ж помер. Ми вирішили підстрелювати піратів при кожній слушній нагоді і дбайливо берегти наших людей. Крім того, у нас були ще два надійних спільники ром і клімат. Вплив першого з цих наших спільників уже позначався. До пізньої ночі ми чули з берега, хоч були за півмилі звідти п'яні вигуки й пісні. А щодо другого, то лікар ручався своєю перукою, що не мине і тижня, як половина піратів захворіє на пропасницю, бо вони отаборилися біля болота і не мають ліків. Отже, додав лікар. Коли вони нас усіх не перестріляють одразу, то скоро будуть раді повернутися на шхуну. У них є корабель, і вони завжди можуть повернутися до колишнього свого ремесла, морського розбою. Це перший корабель, який мені довелося втратити, сказав капітан Смолет. Я смертельно втомився, як ви можете собі уявити, та все ж я довго крутився з боку на бік, поки заснув. Зате потім спав як убитий. Всі давно вже повставали, поснідали і встигли принести чимало хмизу. Коли я раптом прокинувся від несподіваного галасу й крику. Білий прапор. крикнув хтось, а потім почувся здивований вигук. Сам Сільвер. Я скочив на ноги і, протираючи на бігу очі, кинувся до бійниці в стіні. Розділ двадцятий. Сільвер Парламентар. І справді до частоколу підійшли двоє. Один з них розмахував білою ганчіркою, а другий, не хто інший, як сам Сільвер, спокійно стояв біля нього. Було ще дуже рано і ранок був найхолодніший з усіх, що я їх пам'ятаю. Холод пронизував мене до кісток. Небо над нашими головами було ясне і безхмарне, верхівки дерев розживіли від сонця. Але Сільвер і його супутники стояли в густій тіні, по коліна сховані туманом. Який виповзав із за болота, холод і туман, ось у чому полягала сумна таємниця острова. Цей острів вологе і нездорове місце тут лютує пропасниця. Всі на місця, наказав капітан. «Ручуйся, що вони затіяли якусь хитрість. Потім він гукнув піратам Хто йде, стій або стрілятиму. Білий прапор. крикнув Сільвер. Капітан стояв на ганку, готовий миттю сховатись, якщо пірати спробують зрадницьки вистрілити. Він обернувся і наказав нам Загін лікаря до бійниць. Лікар лівся, займіть північну стіну, будь ласка, Джим східну, грей західну, решті вартувати внизу і заряджати мушкети. Жвавіше хлопці, та обережніше. Потім він знову звернувся до бунтівників. А чого ви хочете з вашим білим прапором? Цього разу відповів не Сільвер, а другий пірат. Капітан Сільвер, сер, запрошує вас приїхати на шхуну і укласти перемир'я, прокричав він. Капітан Сільвер? Я не знаю такого, хто він? гукнув капітан і півголосом додав. Бачте, вже капітан швидко підвищився в чині. Довгий Джон відповів сам. Це я, сер. Наші бідолашні хлоп'ята обрали мене капітаном після вашого дезертирства, сер. На слові дезертирства Сільвер зробив особливий наголос. Ми готові підкоритися, якщо дійдемо згоди про умови перемир'я, а зараз я прошу тільки вашого слова, капітане смолет, що ви не стрілятимете, поки я не відійду від шостоколу. Я не маю ні найменшого бажання розмовляти з вами. Відповів капітан Смолет, та якщо ви хочете щось сказати мені, можете підійти сюди. Все. Тільки якщо ви задумали якусь зраду, нарікайте самі на себе. Цього досить, капітане. весело вигукнув довгий Джон. Одного вашого слова цілком досить. Я знаю, що таке джентльмен, будьте певні. Ми бачили, як пірат з білим прапором намагався затримати Сільвера. Це не було дивним, бо капітан розмовляв не дуже люб'язно, але Сільвер тільки голосно розреготався і поляскав його по плечу, ніби й сама думка про небезпеку здавалася йому безглуздою. Він підійшов до частоколу, перекинув спочатку свою милицю, а потім переліз і сам надзвичайно швидко і спритно. Повинен зізнатися я так захопився всім, що відбувалося навколо, що зовсім забув про обов'язки вартового. Я навіть відійшов від бійниці і став позаду капітана, який сидів на ганку, підперши голову руками, і замріяно дивився на воду, що вирувала в старому чавунному казані. Він тихо насвистував пісеньку До мене, юнаки, дівчата. Сільвору було дуже важко здиратися на стрімкий схил горба, на м'якому піску, вкритому товстелезними беньками, він із своєю милицею здавався безпорадним, мов корабель на мілені. Але, терпляче подолавши усі перешкоди, він підійшов до капітана і якнайлюб'язніше привітав його. На ньому було найкраще його вбрання довгий до колін синій сукняний сюртук, усипаний мідними ґудзиками і сунутий на потилицю трикутний капелюх, обшитий тонким мереживом. А, це ви, голубе, сказав капітан, підводячи голову. Вам краще сісти. Дозвольте мені увійти в будинок, капітане, жалібно попросив довгий Джон. Ранок, знаєте, дуже холодний сер, щоб сидіти на вогкому піску. Послухайте, Сільвер, відповів капітан. Коли б ви лишилися чесною людиною, то сиділи б у це зараз у своєму камбузі. Самі винні, або ви мій корабельний кухар, і тоді з вами поводяться люб'язно. Або ж ви, капітан Сільвер, запеклий бунтівник і пірат, і тоді не чекаєте від мене нічого, крім шибениці. Гаразд, гаразд, капітане, відповів корабельний кухар, слухняно сідаючи на пісок. Тільки потім вам треба буде подати мені руку, щоб я міг підвестися. А ви влаштувалися тут непогано. А, це Джим? Доброго ранку, Джим. Докторе, моє вам шанування, та ви тут усі вкупі, наче щаслива родина. Дозвольте так висловитись. Коли маєте що сказати, голуби, то кажіть, перебив його капітан. Правильно, капітане, відповів Сільвер, діло насамперед. Повинен признатися, ви добру штуку утнули цієї ночі. Нічого не скажеш, добру штуку. Хтось із вас добре орудує дрючком. Дехто з моїх людей був просто вражений. Та що там дехто. Мабуть, усі були вражені. Я й сам, відверто кажучи, був дуже вражений. Може, саме через це я і прийшов сюди на переговори. Але клянуся громом, капітане, вдруге цього вже не станеться. Ми скрізь поставимо варту і зменшимо видачу Рому. Може, ви думаєте, що ми всі перепилися до нестями? Так от, скажу вам, що я був тверезий. Я тільки втомився, як пес. Коли б я прокинувся на секунду раніше, я спіймав би вас на гарячому. Будьте певні. Він ще дихав, коли я підбіг до нього. Далі, спокійно промовив капітан Смолет. Все те, про що казав Сільвер, було для капітана загадкою, але цього ніяк не можна було помітити з його тону. Що ж до мене, то я почав дещо розуміти я пригадав останні слова Бена Гана. І мені стало ясно, що це він провідав піратів уночі, коли ті лежали п'яні навколо вогнища. З радістю я відзначив, що тепер проти нас лишилося тільки чотирнадцять ворогів. Ось у чому річ, вів далі Сільвер. Ми хочемо здобути цей скарб, і ми здобудемо його. Така наша мета. А ви хочете врятувати собі життя. Це ваша мета. Адже у вас є карта, га? Можливо, відповів капітан, я напевне знаю, що вона у вас є, вів далі довгий Джон. Нема рації відмовлятися від цього. Це ні до чого доброго не приведе. Я хочу тільки сказати, що нам потрібна ваша карта, і більше нічого, а вам я особисто ніякого зла не бажаю. Нічого не вийде, голубе, перебив його капітан. Ми добре знаємо, які були ваші наміри, та нам це байдуже, бо як виявилося, руки у вас короткі. Капітан спокійно подивився на пірата і заходився набивати свою люльку. Якби апгрей», – почав було Сільвер. Оближте, закричав містер Смолет. Грей не сказав мені нічого, та я ні про що його й не розпитував. Скажу більше я з насолодою висадив би в повітря і вас, і його. І весь цей клятий острів. Ось що я думаю про всю вашу банду, голубе. Цей невеликий спала гніву, начебто заспокоїв сільвера. Перед цим він почав було сердитись, але стримався. Як вам завгодно, сказав він. Думайте, що хочете, я забороняти вам не стану. Ви, здається, хочете запалити люльку, капітане. Якщо дозволите, я зроблю те саме. Він набив свою люльку і запалив. Двоє чоловіків довго сиділи мовчки покурюючи, іноді поглядаючи один одному в обличчя, іноді затягаючись димом, іноді нахиляючись уперед, щоб сплюнути. Забавно було дивитися на них. Так, от, почав знову Сільвер, наші умови такі ви нам даєте карту, щоб ми могли знайти скарб. Ви перестанете стріляти в бідолашних моряків. І розбивати їм голови, коли вони сплять. Якщо ви це зробите, ми запропонуємо вам на вибір два виходи. Перший вихід, ви сядете на корабель разом з нами після того як ми навантажимо скарб, і я даю вам слово честі, що висаджу вас цілими і здоровими десь на берег. Якщо ж вам це не до вподоби, бо деякі мої матроси люди брутальні і мають з вами давні рахунки. Тоді можете лишитися тут, на острові. Ми поділимо з вами запаси нарівно, і знову ж таки даю вам слово честі, що перше зустрічне судно, я надішлю по вас. Тепер ви знаєте, які ми пропонуємо вам умови, на краще ви сподіватися не можете. Гадаю, сказав він голосніше, що всі люди в цьому домі чують мої слова, бо те, що я кажу одному, я кажу всім. Капітан смолет підвівся і вибив попіл з люльки на долоню лівої руки. Це все? спитав він. Це моє останнє слово, клянуся громом, відповів Джон. Якщо ви відхилите ці умови, то замість мене заговорять наші рушниці. Чудово, сказав капітан. А тепер слухайте мене, якщо ви прийдете до мене сюди поодинці і без зброї. Я закую вас усіх у кайдани і одвезу до Англії, де вас судитимуть чесним судом. А якщо ви не прийдете, то запам'ятайте, що мене звуть Олександром Смолетом, що я стою під одним прапором, і що я нікого з вас не помилую. Скарбу ви не знайдете, втекти на кораблі ви не зможете. Серед вас нема нікого, хто міг би вести корабель. Боротися з нами ви теж не дуже можете, адже сам грей подолав п'ятьох із вас. Ви добре сидите на Мілені, пане Сільвер, і не скоро з неї зніметесь. Це останнє добре слово, яке ви чуєте від мене, бо присягаюся небом, я всаджу вам кулю в спину, коли зустріну ще раз. Забирайтеся звідси, голубе, та швидше. Обличчя Сільвера налилося кров'ю в його очах спалахнула лють. Він теж вибив попіл своєї люльки. Дайте руку, щоб я міг підвестися. крикнув він. Ні, відповів капітан. Я вам руки не дам. Хто ж допоможе мені підвестися? проривів він. Ніхто й не ворухнувся. Страшенно лаючись, Сільвер доповз по піску до Ганку і, спершись на нього, знову став на свою милицю. Тоді він плюнув у струмок. Ось що. закричав він. Ось що я думаю про вас. Не мине й години, як я розіб'ю ваш старий Блокгауз, мов пляшку з ромом. Смійтеся, грім вас побий, смійтеся. Через годину ви будете сміятися на тому світі. А той, хто лишиться живим, той позаздрить і мертвим. Жахливо лаючись, Сільвер пошкутильгав по піску. Кілька разів пробував він перелізти через частокіл і падав. Нарешті йому допоміг чоловік з білим прапором, і за одну мить вони зникли серед дерев. Розділ двадцять перший. Атака. Тільки на Сільвер зник, капітан, який весь час не зводив з нього очей, обернувся до будинку і побачив, що на своєму посту стоїть тільки грей. Тоді ми вперше побачили, як капітан гнівається. На місця. заревів він. Ми прожогом кинулись на свої пости. Грей, сказав він. Я запишу твоє ім'я в корабельний журнал. Ти виконував свій обов'язок, як і личить справжньому морякові. Містер Трілоні, ви мене здивували, сер. Докторе, адже ви носили військовий мундир. Якщо так ви служили і біля фонте Пуа, сер, то краще вам було б лежати вдома в ліжку. Вахта лікаря вся повернулася до бійниць. Решта заходилися заряджати запасні мушкети. Всі ми почервоніли і почували себе, мов побиті. Деякий час капітан спостерігав усе це мовчки, потім заговорив знову. Друзі, сказав він, я, так би мовити, випалив по Сільверу з усіх гармат, я навмисне допік його до живого. Не мене й години, сказав він, як нас атакують, числом нас менше, про це ви знаєте, зате ми сидимо в укріпленні, і хвилину тому я міг би навіть сказати, що у нас є дисципліна. Я не маю найменших сумнівів, що ми їх переможемо, якщо ви захочете цього. Потім він обійшов усіх нас і визнав, що тепер усе гаразд. У двох коротких стінах Блокгауза, в північній і західній було тільки по дві бійниці, у південній, де був ганок, теж дві, а в північній п'ять. На сімох ми мали двадцять мушкетів, дрова ми склали в чотири штаболі, які назвали столами, по одному біля кожної стіни, і на кожен з цих столів поклали бойові припаси. По чотири заряджені мушкети, щоб вони були на похваті. Посередині лежали кортики. Загасіть вогонь, наказав капітан. Вже потепліло, а дим тільки їсть очі. Містер трілоні виніс на подвір'я залізну решітку і розкидав жар по піску. Гокінс ще не снідав, Гокінс. Візьми свій сніданок і поїж на посту, вів далі капітан смолет. «Жбавіше, хлопче, час не жде. «Гентер, налий усім по чарці горілки. Поки ми виконували ці накази, капітан швидко обмірковував план оборони. Докторе, ви станете біля дверей, мовив він. Пильнуйте, але не висувайтеся. Стійте всередині і стріляйте через ганок. Гентер, ви візьмете східну стіну. Джойс, друже мій, беріть західну. Містер стрілоні, ви найкращий стрілець. Ви з греєм станете біля найдовшої північної стіни, де є п'ять бійниць, звідти небезпека найбільша. Якщо вони підійдуть до Блокгауза і почнуть стріляти через ці бійниці, то справи наші будуть погані. Гокінс, ні тебе, ні мене не можна вважати за влучних стрільців. Ми заряджатимемо мушкети і допомагатимемо всім. Капітан казав правду. Сонце піднялося над деревами, освітило галявину і наче висмокнуло туман. Пісок став гарячим, а на колодах блокгауза виступила розтоплена смола. Ми скинули куртки, розстебнули коміри сорочок і засукали рукава по самі плечі. Кожен стояв на своєму посту, знемагаючи від спеки і очікування. Так минула година. Хай йому чорт, сказав капітан. Стає нудно, як у мертвий штиль. Ану, грей, заводь пісню. І саме цієї хвилини ми помітили перші ознаки того, що починається атака. З вашого дозволу, сер? спитав раптом Джойс, коли я побачу кого небудь, чи повинен я стріляти? А як же? крикнув капітан. Спасибі, сер, цілком спокійно відповів Джойс. Нічого поки не трапилось, але це запитання Джойса змусило нас усіх насторожитись. Стрільці піднесли мушкети, а капітан стояв посеред блокгауза, міцно стуливши губи і насупивши брови. Так минуло кілька секунд. Раптом Джойс просунув у бійницю мушкет і вистрілив, не встиг ще завмерти цей постріл, як з усіх боків лісу, заторохтіли постріли. І наче ключ гусей злетіли вгору білі хмарки. Кілька влучили в колоди блокгауза, але жодна не потрапила всередину. Коли ж розвіявся пороховий дим, навколо частоколу і в лісі було знову тихо й пустинно, як і перед тим. Жодна гілка не ворухнулася, жоден мушкет своїм блиском не вказував на присутність наших ворогів. Ти влучив? спитав капітан. Ні, сер. Відповів Джойс. Гадаю, що ні, сер. Правду кажучи, і те непогано, пробурмотів капітан Смоллет. – Зарядіть йому рушницю, Гокінс. Скільки пострілів було на вашому боці, докторе? Я можу сказати цілком точно, відповів лікарівці. З цього боку було три постріли. Я бачив три спалахи, два з них поруч, а один далі на захід. Три, повторив капітан. А скільки на вашому боці, містер Трілоні. Але тут відповісти було нелегко з півночі стріляли багато. Сквайр нарахував сім пострілів, а грей вісім чи дев'ять. З заходу і сходу зроблено було тільки по одному пострілу, отже, атаки слід було чекати з півночі, а з інших боків стріляли тільки щоб відволікти нашу увагу. Проте капітан Смолет не змінив своїх наказів. Якщо піратам пощастить продертися всередину частоколу, сказав він, то вони зможуть захопити порожні бійниці і перестріляти нас усіх, мов щурів, у нашій власній фортеці. А втім, нам не дали багато часу розмірковувати. На півночі раптом почувся крик, і невеликий загін піратів вискочив з лісу і кинувся до частоколу. З хащі знову заторохтіли постріли, і одна куля, влетівши в двері, розтрощила лікарів мушкет. Нападники швидко, неначе мавпи, почали перелазити через частокіл. Скваєр і Грей стріляли знову і знову. Три розбійники впали один всередину, а двоє по той бік огорожі. Втім, один з них був, мабуть, наляканий, а не поранений, бо одразу ж схопився на ноги і зник у лісі. Двоє лежали на землі, один утік, четверо благополучно перелізли через частокіл, решта піратів. Сім чи вісім чоловік, що укріпилися в хащі і мали, очевидно, по кілька мушкетів, безперервно обстрілювали блокгауз, проте не завдавали нам ніякої шкоди. Четверо нападників, підбадьорювані вигуками своїх товаришів з лісу, з криками кинулись до блокгауза. Ми кілька разів вистрілили в них, але стрільці наші так вапилися, що, здається, ні разу не влучили. В одну мить четверо піратів збігли на пагорб і напали на нас. Голова Джаба Андерсона, другого боцмана, показалась у середині бійниці. Бий їх! Бий їх! рикав він хромовим голосом. Тієї ж миті другий пірат, вихопивши з рук Гентера мушкет, схопив його за дулу і так ударив Гентера прикладом, що сердега непритомний упав на підлогу. Третій пірат, благополучно оббігши навколо дому, зненацька з'явився у дверях і з кортиком кинувся на лікаря. Ми опинилися в такому становищі, в якому досі були наші вороги. Ще хвилину тому ми стріляли із захистку в незахищених піратів, а тепер під прикриттям були вони, а ми не могли відповідати на їхні постріли. Пороховий дим заповнив блокгаус, і це, власне, нас врятувало. У вухах у мене гуло і дзвеніло від стогону, криків і пістолетних пострілів. На вилазку, друзі! Вперед, в рукопашну, кортики! Закричав капітан. Я схопив зі штабеля кортик. Хтось інший, теж хапаючи кортик, різонув мене по руці, але я навіть не відчув болю. Я кинувся до дверей на денне світло. Хтось вискочив слідом за мною, але хто я не встиг побачити. Просто перед моїми очима лікар гнав схилом того пірата, який на нього напав. Я бачив, як одним ударом він вибив у нього з рук зброю, а потім полуснув кортиком по обличчю. Навколо будинку, друзі, навколо будинку, закричав капітан. І, незважаючи на метушню, я відчув якусь зміну в його голосі. Машинально я виконав цей наказ і, піднявши кортик над головою, побіг за східний рік Блокгауза, де несподівано зіткнувся з Андерсоном. Він голосно заревів і замахнувся на мене блискучим мисливським ножем. Я не встиг навіть злякатися, але, ухиляючись від удару, спіткнувся на м'якому піску. І покотився сторч головою під укіс. Коли я вибігав з блокгауза, то побачив, як інші пірати перелазили через частокіл, щоб покінчити з нами. Один з них, у червоному ковпаку, тримаючи кортик в зубах, уже закинув було ногу, готуючись стрибнути. Все відбулося так швидко, що коли я підвівся на ноги, пірат у червоному ковпаку все ще сидів у тій самій позі, а голова другого тільки вистромилася за частоколу. І все таки за ці кілька хвилин боротьбу було закінчено, і перемога лишилася за нами. Грей, який вискочив з блокгауза слідом за мною, вбив на місці велетня боцмана, перш ніж той встиг удруге занести кортик. Другого пірата застрелили біля бійниці в той момент, коли він цілився всередину блокгауза. Він лежав на піску, конаючи, пістолет димився в його руці. Третього, як я вже казав, заколов лікар. З чотирьох піратів, які перелізли через частокіл, живим лишився тільки один. Кинувши свій кортик на полі бою, він, сповнений смертельного жаху, поспішно рятувався, намагаючись дертися на частокіл і весь час падав. Стріляйте, стріляйте з будинку. кричав лікар. А ви молодці, швидше під прикриття. Та слова його були даремні, ніхто не вистрелив. Останній з нападників благополучно переліз через частокіл і сховався в лісі. Через кілька хвилин коло блокгауза залишалося тільки п'ять наших ворогів, четверо лежали всередині укріплення і один зовні. Лікар, грей і я кинулися в двері під захист товстих стін блокгауза. Пірати, які лишилися живі, могли щохвилини повернутись і знову почати стріляти в нас із мушкетів. Пороховий дим розвіявся. І ми відразу побачили, як дорого коштувала нам перемога. Гентер лежав непритомний біля своєї бійниці. У Джойса була прострелена голова, і він уже не ворушився. Скваєр підтримував капітана, і вони були страшенно бліді. Капітана поранено, сказав містер Трилоні. Всі втекли? спитав містер Смолет. Всі, хто міг, відповів лікар. П'ятеро з них уже ніколи не зможуть бігати. П'ятеро! скрикнув капітан. Ну, це вже непогано. У них вибуло з ладу п'ять, у нас троє. Отже, вас тепер четверо проти дев'яти. Це краще, ніж спочатку, коли нас було сім проти дев'ятнадцяти. Далі буде. Чекаю на ваші вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок.